Там задуматься сильно надо над этим памятником. Сразу так и как бы проходишь, вроде бы ничего нет. Но когда смотришь, так все-таки силуэты этих людей. И все, ну белый, вот этот еще стеклянный, как-то непонятно. Что, как он светиться будет вечером, увидим, конечно. Ну, не знаю, чуть-чуть как-то так. Ну, чуть-чуть непонятно, наверное, для простого народа. Я вважаю, що він цілком тут доречний, цей пам'ятник, цілком нормально. Майдан Корольова – це перехрестя всіх центральних вулиць міста Житомира. Це серце Житомира. Революція Гідності показала, що там відбувались події, які формували державу нашу. Так? І будь-який спогад про революцію має бути в такому сакральному місці, в центрі міста кожного. Конечно, хотелось бы как-то, знаете, более того, чтобы выделить. Получается, нас на фоне стены немного как бы не солидно, чтобы отдельный монумент, вот скажем, даже вот где памятник Королёва, типа такого, отдельный монумент, намного бы симпатичнее и солиднее смотрелось бы. У нас государство, оно не сильно так, оно хает практически уже. То, что было, уже говорят, что это и медянуты, и прочее, прочее. Просто у нас неправильно само... Руководство правительства ведет себя по отношению к ребятам, которые погибли. Гарне втілення ідеї. Так, власне, і потрібно згадувати Героїв Небесної Сотні. Ось пам'ятник є, тепер кожна людина, яка захоче згадати, пам'ятнути, вона прийде до пам'ятника, помолиться, поставить свічку та згадає людей. Гарно, так і повинно. Звичайно, нагадую людям, що були такі люди, Небесна Сотня, що вони поклали своє життя за те, щоб Україна була вільною і далі у нас все було добре. Я за. Може, кому не подобається, але моя...